Сучасні одномісні парти для учнів початкової школи отримали у Солопківця Хермеланецького району. На сьогодні всі початкові класи повністю оснащені меблями за стандартами нової української школи, каже директорка Солопковецької ЗОШ Наталія Ткачук. За її словами, заклад потребує ще заміни меблів та техніки в інших класах. Планується ще на природничо-математичний цикл. Також заміна меблів і заміна техніки. Нам потрібен лінгвістичний клас, дуже потрібний. Нам потрібний кабінет історії, також дуже потрібний. Нам потрібний бібліотеці, мультимедійний простір і сам бібліотечний простір, саме бібліотеці. Мультимедія, щоб також була. На території громади діє три школи – Солопковецька, Глушковецька та Стріховецька, в яких загалом навчаються 376 учнів. Минулого року на обладнання для молодших класів громада до освітньої субвенції додатково виділила 300 тисяч гривень. Цьогоріч за кошти громади планують закупити інтерактивні дошки. Про це каже Солопковецький сільський голова Сергій Когут. На сьогоднішній день в Солопковецькій школі є дві інтерактивні доски. Ми хочемо, щоб у нас в кожній школі було мінімум дві доски інтерактивні. На Солопківці ще плануємо додати одну і укомплектувати Глушківці і Стріхівці. На Хмельниччині діє 680 загальноосвітніх закладів. Минулого року область отримала 40 мільйонів гривень освітньої субвенції. Про це каже директор департаменту освіти і науки Хмельницької ОДА Олег Фасоля. Додає, цього року отримали 43 мільйони гривень, які розподілили на шкільні заклади. В минулому році було на Солопковецьку ОТГ виділено всього 166 тисяч гривень, в цьому році 143 тисячі гривень сумарно. Але тіше те, що влада Солопковецької об'єднаної територіальної громади вона наскільки активно включилася в провадження нової української школи, що вона, не чекаючи коштів освітньої субвенції, за власні кошти забезпечує процес закупівлі меблів. Нагадаю, Солопковецька об'єднана територіальна громада утворилася 29 жовтня 2017 року. Тоді ж поставили собі за мету за 3 роки повністю забезпечити всі молодші класи сучасним обладнанням, меблями і новою технікою, каже сільський голова Сергій Когут. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.